Це було дуже складно, тому що мені здається, перейти, знаєш, там з образ, які там були надіслані в адресу Лізи і наших танців, перейти якусь таку адекватну більш-менш співпрацю було дуже важко, тому що все ж таки ти пам'ятаєш, що казала ця людина тобі, що вона казала партнерці про наші танці, про взагалі нашу участь у цьому шоу. І працювати було складно, так знаєш, стиснувши зуби. Десь просто наступити на своє «я» і працювати, тому що повинен виникнути класний тандем і зробити класний просто танець для ефіру. Наш танець був готов от і до в п'ятницю. В п'ятницю. За все время, когда мы первый раз встретились с Илоной? В среду или когда? Ну да, мы постоянно приходили в топ-ван, мы постоянно приходили ждать готовиться, но у Илоны мы были... Мы 6 часов просидели, чтобы ты понимала, в топ-ване, да. В ожидании, когда же Илона закончит свои дела, уроки типа, да. И придется таки с нами работать.